Позбутись соціального сирітства в країні можна тільки подолавши бідність, наголосив Олег Ляшко в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей в Житомирі. У закладі нині перебуває 43 дитини, переважно сироти при живих батьках. Політик сам не щоток знає, як рости без батьків. Змалечку він виховувався в дитячих будинках та інтернатах, бо його мамі не було за що його годувати. Як би не хорошо було в цьому соціальному будинку, а видно, подивіться, діти доглянуті, хороші, все, але найкраще вдома. Дома найкраще. На канікулах, на Різдво, на свята. Коли мама і тато за руку дитину ведуть до ялинки, ведуть у кіно, коли дитина вдома. Оце найкраще. Щоб не було соціального сирітства, головне – це подолати бідність. Відновлення економіки, достойні зарплати і подолання бідності. І тоді сирітства в Україні не буде. Або буде дуже-дуже мало. Оце моє мета, тому що я сам в дитомі і в інтернаті виховуюся. Я точно знаю, що треба зробити, щоб подолати бідність. Щоб не було сирітства. Такого ганебного явища, як соціальне сирітство. Політик привітав дітей з новорічними святами та побажав ніколи не втрачати віри в себе. Тільки з нею, каже, можна всього досягти в житті. Я такий же, як і ви, з дитомі. Виховувався 5 років в дитячому будинку, потім в інтернатах. З 1 по 11 клас. А сьогодні бачите, який? Кожен з вас може бути на моєму місці. Кожен з вас всього може досягти. Якщо ви будете вірити у себе і ставити цілі, йти до неї.